До нас завітав Ігор Губіліт, краєзнавець. Добрий ранок вам. Доброго ранку, дякую за запрошення. Отже, розкажіть загалом, чи ваше літо пройшло в подорожах і як ви його провели? Чи не сумно було, цікаво, десь побачили щось нове? Ну, в плані роботи, то у мене все життя проходить в подорожах. Ось як сам, так і з туристами, тому я стараюся багато подорожувати і відкривати такі нові місця нашої батьківщини. І Богу дякувати, є що дивитися, є що нове побачити. А що запам'яталося, от, зокрема, за цей рік? Ну, мені, наприклад, запам'яталося, після вчора я повернувся з Закарпатської області, Тячівський район, Карпатський біосферний заповідник. Я бачив карстовий міст такий величезний, камінь на горі. Ось, і також печеру Молочний камінь, де там знайшли давніх людей були. Ну, і сама по собі печера дуже хороша. Ну, і це все знаходиться в межах пралісів букових, які занесені під охорону ЮНЕСКО. І причому, що ці ліси там ніколи людина нічого не робила. Ну, тільки, може, ходила там. Не копала там, ні, так? Ні, рубала, ні, нічого. Тобто, це є такі праліси, де діяльність людини господарська ще не велася, і надіємося, що вона не буде вестися, і навіть ці території будуть ще розширюватися, щоб ми ж бачимо, яка зараз ситуація з екологією, і, власне, якраз треба зберігати природу. Нам це самим вигідно. Коли ти якраз їдеш, подорожуєш, бачиш на власні очі, ти інакше це все сприймаєш, ніж коли десь чуєш, читаєш. Ну, бачу, стати, хотіло би, щоб так було, знаєте, по-різному, бо деколи там бачиш, що місця засмічені і так далі. Тобто, по-різному люди ставляться, але ми б всі разом з вами хотіли. І щоб так було, і перше треба починати з себе. Ну, розкажіть тоді, цього року якісь тенденції в туризмі змінилися? Як відбувається? Ну, якщо говорити про внутрішній туризм, тобто про українців, то люди не стали більше подорожувати Україною, і цьому є дуже просте пояснення, що безвіз став, і багато людей їде в Європу, і це дуже добре. Люди щось побачать, будуть мати можливість порівняти, цей і збагатяться. Ось, і це дуже добре. Ми бачимо про те, що, скажімо, чим далі на схід, тим менше люди подорожують. Тобто, навіть не виїжджають з своєї там області, це містечка, важко повірити, так. Містечка. Та. Тобто люди повинні подорожувати, особливо по Україні, також за кордон. Тобто більше туристів не стало, і навіть ми бачимо зараз вже така втома від Львова. Та. Львів вже стає не як місто, яке приїжджають подивитися, як транзитне місто для того, щоб їхати за кордон. Далі кудись. Так, звичайно. Ось. Якщо говорити про іноземців, то їх стало приїжджати більше. Тобто це, в принципі, природній процес, тут не менше такого дивного. Ось, і вони приїжджають, і цього року ми спостерігаємо збільшення туристів як з Європи, так само Сполучених Штатів Америки, ось зі Сходу їдуть зараз, Львів стає цікавим. Тобто, ну, Львів і Львівщина, і Україна загалом. А як ви радите, коли ось людина обирає собі якесь місце, куди хоче поїхати, чи варто дізнаватися все, тобто читати одразу, якось готуватися до цієї поїздки? Ну, є різні методи, є мандрівники, які їдуть так, що побачу, то побачу. От, цьому теж є своя перевага, бо для них все є відкриттям і чимось новим, а є такі, що готуються серйозно. Тобто це кожен вже має собі вибирати. Я готуюся, стараюся дізнаватися. Ну, в принципі, це інакше в мене не може бути. От. Ну, ви як краєзнавець, то ви взагалі, напевно, знаєте багато такого, що інші не знають. Стараюся, хоча, будемо відверті, є дуже багато людей, які знають суттєво більше, ніж я, і це добре. Ну, завжди є куди більше вчитись, рости. А загалом ви розказуєте іншим людям, любите розповідати якісь легенди, цікаві історії? Ну, я вам скажу відверто, я не є фанатом там таких легенд, які там придумані на ходу. Ось хіба що, якщо, наприклад, бачу, що взагалі нічого немає, то можу вже й сам придумати. Ось. Але я вважаю, що треба краще знати історію, наші традиції, і вони дуже часто є не менш цікаві, ніж самі легенди. Та? Тобто треба старатися максимально вивчати так, щоб ви могли розказати то цікавіше, ніж є оці придумані легенди, тому що реально є багато цікавого. Такого ж правдивого, не треба нічого придумувати. А ну, наприклад, можете з чимось зараз здивувати? Що, якоюсь легендою цікавою. Ну, і легенда, бо вона вже, в принципі, передбачає щось там таке придумане. Так? Так. Ось. Ну, то, що біля Львова, що в Львові, наприклад, на території Львова колись були леви, наприклад. Так? Тобто і на високому замку, де ви є, могла бути печера чи якісь там пісховики. Тут, до речі, багато цього є, ми ж на Росточі. І тут могли жити печерні леви. От, можливо, назва не від лева, як ми часто говоримо, а від того, що тут жили печерні леви. І це таке на межі з правдою. Ну, взагалі,
гіпотеза. По такому температурному режиму тут могли би вижити, але в нас ну, не є колись, так дуже холодно. Ми зараз, до речі, ви бачите, що міняється клімат, це також вплине на туризм. Ось, і хоч ми всі там плачемо, що нас заливає, насправді частково нам і повезло, бо ми бачимо, як Швецію, Швеція вигоряє, що Швеція, де вона може вигоряти, чи Ірландії бракує води, чи ну, про Грецію вже мовчимо. Та? Ось, і нам повезло, що це оці от, випаровування, які дуже інтенсивні над Атлантикою, бо ми в основному Атлантика нас цей постачає дощем, то вони всі йдуть, ми з вами знаходимося на Росточчі, на Львівське плато, і далі йдуть гори, в якому сідлі Львів знаходиться, і відповідно гори йдуть, ці хмари йдуть дуже важкі. І от перша така якась для них зупинка, чи перша якась така перешкода, хоч незначна, тут ми 300 метрів над рівнем моря, то в нас зразу всі, ну, багато дощу і багато опадів в Львові. Але це ліпше вже опади, ніж спека і вигоряння. А які місця можете порадити? От далі будуть в нас вихідні, щоб встигнути вернутися, так, на суботу-неділю поїхати? Ну, залежно де. Україна така, що де не поставиш палець, вже можна їхати і дивитися. Так? Ну, щоб встигнути, ось, так, по часу. Дуже гарно от біля Львова Стільське Горбогір'я, там, де Стільську, Дуброва, такі зовсім близькі. Так? Деколи навіть можна вийти за Львів, там, де за, Боже, за арена Львів, і по тих полях, по яких входив Іван Франко, Франциск Жегорш, дойти до Вовкова, дойти до Кугаєва. Ось, можна піти в іншу сторону, там, за Брюховичі, в сторону Жовкви. Хочете далі в Карпати, до речі, зараз дуже гарна дорога на Самбір, на Турку. На Ужгодський перевал, там шикарні панорами. Люди в основному їдуть на Мукачево дорогою, яка є менш мальовнича. А от починаючи з Турки і до Ужгодського перевалу, там шикарна, красива, гарна дорога. Плюс зробили гарну дорогу з Борині до Ушка, теж можна мандрувати. Ну, замки в нас також є, так? От, ну, то само собою, то вже таке, знаєте. Я думаю, що вже всі вже їздили, більшість вже людей бачили, замки з тої підкови повинні були бачити, а хоча є інші замки, наприклад, в тих самих Карпатах, в Старосамбірському районі, є замок Гербертів, такий цікавий. Лісі досить такий менше популярний, ну, абсолютно мало популярний. Тобто можна відкривати для себе якісь нові цікаві Боже місця. Та навіть вийти в сусідню вулицю, все ходиш по одній дорозі, піде по іншій. Це так уже для зовсім лінивих, які не хочуть десь далеко їхати. А от які загалом є проблеми от внутрішнього туризму і зовнішнього? Ну, є одна колосальна проблема, і про неї, на жаль, мало говорять. Це те, що у 2016 році наш суперуряд прийняв постанову і заборонивши возити автобуси стандарту нижче Євро-5. Тобто в Європі їх не можна виробляти. У нас, в принципі, автобуси. А чому їх не можна виробляти? Ну, тому що це новий екологічний стандарт, і він це все правильно. Ось, і це єдине, що в Європі не можна виробляти, але можна продавати. А ми вирішили, що ми найкращі і найбагатші у світі, можемо собі купити нові автобуси, які коштують так, починаючи, ну, новий автобус взагалі від 200 тисяч євро коштує і вище 300. Ось, ну, а ті, що вони хочуть, щоб ми купляли, починається від 100. Якщо ще їх розмитнити, то виходить 150. Дякуючи цій постанові, за останні 2 роки дуже мало возять автобусів. І ми їздимо на тому, що було до того часу везено, і на нашому, ну, на нашого, на жаль, що нічого я не бачив не туристів, які би ганялися і казали, давайте нам наш український, бо ми дуже хочемо його, не знаю, де вони мають його знайти. Ось. І це приводить до того, що навіть недавно, то не тільки стосується наших туристів, та ви подивіться, на які маршрутки їздять по містах. Вони, це одна з основних причин, це, що, тому що аварії, перевізники, так? Вони не можуть вести цей, він собі може, ну, за один Богдан ви можете купити 10-15 таких, що будуть їздити 10 разів більше, ніж Богдан, ось, за кордоном. І це привело до того, що зараз дуже сильно страждають власне туристичні фірми і навіть, скажімо, там фірми, до якої я маю відношення, ми могли б на 20-30, а то й 40% більше возити туристів, ніж ми це робимо, але ми просто знаємо не брати автобуси підозрілі і їздити на тому, що ми можемо зробити. І от недавно, пам'ятаєте, по Львові ходило дуже багато людей з книжечками, всі розуміють, про що мова. Так ці люди не мали, їх не було на чому возити. Тобто це, ну, це ми не можемо приймати великі кількості людей. А від собі, що до нас захочуть приїхати китайці. Тут доведеться, я не знаю, на коней пересідати. Ну, та, воно так, знаєте, воно може смішно, якби не було так сумно. Та? Ми не маємо на чому возити іноземців. Ну, правда, ми ще українцям можемо якось пояснити, там хі-хі, ха-ха, ну, людина, яка приїжджає за кордон, вона не може зрозуміти, вона тобі каже, мені бажано отаке-таке і на такому. І тому є це сильна досить проблема, достатньо сильна. Ну, але з місцями, принаймні, туди, куди поїхати, тут у нас немає проблеми. Так, ну, є багато. Воно, ну, в принципі, цікаво. Ніколи не було, напевно. Та? Просто ми тільки зараз починаємо відкривати для себе свою країну, бо колись люди думали більше про виживання, зараз вже люди менш-більш дають собі ради в плані фінансів, в плані власних можливостей, і тому вже хочуть щось побачити. Ну, що ж, пане Ігорю, я вам дуже дякую за розмову.